8 років колонії суворого режиму. Такий вирок сьогодні оголосили Ахтему Чийгозу, заступнику голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Підтримати в'язня Кремля до Верховного суду Криму прийшла понад сотня небайдужих. Нагадаю, Ахтема Чийгоза звинувачують в організації та участі в акції на підтримку територіальної цілісності України 26 лютого 2014 року біля кримського парламенту під час так званої російської весни. Суд, оголосивши обвинувальний вирок, визнав Чийгоза громадянином України, вважає правозахисник і адвокат Микола Полозов. Тот приговор, который российский суд вынес Ахтему Чийгозу, это приговор всему крымско-татарскому народу. Каждый из вас получил 8 лет сегодня. Это надо понимать. Но выстоит. Правильно. Крымско-татарский народ выстоит. И Ахтем Чийгоз выстоит. Он не сломлен. Попытка каким-то образом его сломить, запугать, подкупить. Все провалилось. Он остался верен своему народу. И вместе со своим народом будет бороться за свободу.